Що можна було ще такого інтересного розповісти? Мабуть, про майбутнє ніхто чомусь не розповідає, що може в майбутньому очікувати людей з даним рівнем розвитку самосвідомості і в цілому рівень культури, освіченості, який можна зараз спостерігати в суспільстві. Наверно, все-таки от найбагатші люди в майбутньому будуть мати усе, що тільки побажають. І жити вони вже будуть там, наверно, більше 100 років завдяки сучасним технологіям. І їжу будуть їсти екологічно чисту, там де вирощено. В умовах таких чистої атмосфери, чистого повітря, чистої води, якщо залишиться така ще ця в масштабах планети така залишиться ще. О, які цвіточки. Правда, на телефоні вона не так. А інші будуть жити в таких собі мегаполісах, умовно закритих, що з мегаполіса не можна буде нікуди виїхати. Під різними предлогами чи під різними там страшними історіями. Що можна буде лише там, навірно, 15-хвилинній досяжності виїжджати. І то не всім. Навірно, лише тим, у кого будуть певні умови ці, якщо там електронні всякі от ці новшества застосують все для простих людей, то буде не дуже весело в майбутньому в такому суспільстві цифровому жить, якщо люди дійсно не порозумнішують, не стануть, можна сказати, грамотніше, кмітливіше і таке інше.